Вперше в Одесі пройшов вечір професійного боксу. Рейтингові змагання серед майстрів відбулись на базі спорткомплексу Одеської юракадемії на 4-й станції Великого Фонтану. Спільний проект Одеської обласної федерації боксу та професійної промоутерської компанії Top Boxing Generation спрямований на просування боксерів-любителів до виступів на професійному ринзі. Яскраві бої на відкритому повітрі, усі учасники були у захваті від умов турніру. Бокс – это стиль жизни, почти, да, действительно. И президент нашего университета Сергей Васильевич Ковалов, кандидат мастера спорта по боксу. И у нас в университете вообще развита культура спорта. Многие преподаватели, проректора, профессура боксируют. Просто преподаватели. Я занимаюсь около 6-7 раз в неделю этим видом спорта с большим удовольствием. Почему? Потому что, во-первых, он дисциплинирует. Во-вторых, он дает возможность интеллектуально развиваться, держать себя в хорошей физической форме. Условия очень комфортные, очень хорошие. Я очень благодарен Сергею Васильевичу Ковалову, что он нам дает такое место, постоянно мы проводим. Он всегда отзывает, всегда помогает. Сегодня проводим в Одессе впервые профессиональные бои совместно любительскими и профбоями. Поэтому мы будем поддерживать. Федерация бокса Украины поддерживает наше решение. Поэтому я надеюсь, и пред будущем тоже будем проводить каждый год, ежегодно эти турниры. Загалом у рамках вечора професійного боксу відбулось 14 поєдинків. На ринг, який нещодавно для нашого регіону придбав президент Федерації боксу Одеської області Халід Мусаєв, виходили як досвідчені боксери, так і новачки. Сегодня выйдет в главном бою вечера Руслан Белинский, обладатель титула чемпиона Украины. И второй бой проведет Георгий Лошко, экс-чемпион WBO, то есть действующий боксер. Для всіх було дуже важливо набрати необхідні бали рейтингу після паузи, пов'язаної з карантином. Ми проводимо перший посткарантинний вечір в Україні по професіональному боксу. Так вийшло, що випала ця удача городу Одесі. Вот. Сьогодні буду дебютувати багато ребят місцевих. Посмотрим, хто з них себе хорошо покаже. Тобто, я думаю, посмотрим, скільки, навіть якщо буде кілька боксерів, які класні, і яких ми розуміємо, що ми можемо вести куди-то далеко, це вже буде сьогодні успіх. Сьогодні турнір, який рейтинговий. Сьогодні наші спортсмени набивають кількість боїв для того, щоб підняти свій рейтинг. У нас був ряд встреч до карантина, где мы планировали провести турнир масштабный в Аркадии на пояс. Ну, в связи с пандемией немножко сдвинулись планы, и мы решили сделать вот этот первый проект рейтинговый. Здесь очень много наших боксеров, одесситов, которые уже провели ряд поединков по профессионалам и будут набивать количество боев. И те, кто впервые будут выступать на ринге. Рефери будут все меняться, будем по очереди, как универсальные. И судим, и в ринге рефери. Сегодня будет у нас 14 пар. Боксеры будут с разных регионов Одессы, Украины. И в основном с Одессы будет большинство. Судьи у нас все с разных городов. То есть судейство будет честно, непредвзято. Все пройдет как должно пройти. Загалом у змаганнях взяли участь 14 пар. Більшість із них – одесити. Також були представлені спортсмени з інших регіонів України. Кожен бій складався з 4 раундів, а хедлайнери виступили в 6-раундовому бою. Головний хедлайнер вечора – чемпіон України, одесит та вихованець клубу «Атаман» Руслан Белінський. Закінчив свій поєдинок бойовою нічиєю та екс-чемпіон версії WBO з Харкова Георгій Лашко. Також в турнірі добре себе проявили боксери компанії Top Boxing Generation Ігор Садівник, Назрій Рагімов та Сергій Сорока. Пробовали себе і чимало дебютантів профірингу. Побіжив єдиногласним рішенням судді 4-0. Бой був не сильно трудний, але немножко попотів. Попереду в планах Федерації боксу Одеської області проведення багатьох турнірів на базі Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету, зокрема турніри пам'яті наших легенд Бориса Литвака та Семена Трестіна. Это не просто турнир, это только начало масштабной программы. Вот мы буквально сегодня обсуждали, и это неудивительно, что именно наш университет стал центром, базой вообще развития бокса сегодня в городе Одессе и профессионального бокса в частности. Почему? Потому что сегодня уникальное событие для нашего города. Впервые за историю города Одессы проходит именно профессиональный турнир по боксу.
За словами тренера, засновника клубу 12 унцій Михайла Чобану, чимало боксерів-любителів досить комфортно почувають себе в професіоналах. На турнірі клуб представляли тільки любителі, але у кожного з них є хороший потенціал. Знаете, как выражение есть такое? Боксер растет от противника. То есть, если ты себе тренируешься в зале и никуда не, с зала не выходишь, то ты так и останешься на одном уровне. Надо постоянно, поэтому постоянно мы организовываем сборы какие-то совместные с другими городами. То есть, ребята приезжают и там неделю, две, они в этом ритме тренируются вместе, перенимают друг у друга какой-то опыт. Это очень важно. Для багатьох юнаків участь в цьому турнірі стане початком великої професійної кар'єри. Проект має намір розвиватися і далі, відкривати нові імена, які прославлятимуть місто Одесу і Україну.